У райдержадміністрації співали і танцювали, а ще обмінювалися вітаннями з нагоди професійного свята – Дня Державної служби України. Без людей цієї професії, говорили на святі, неможливе функціонування сучасної держави, забезпечення матеріального та духовного благополуччя народу. Державні службовці – то посередники між владою та людьми. Від їхньої сумлінності і відповідальності залежить ставлення та довіра останніх до влади загалом. Саме тому суспільство висуває до держслужбовців найвищі вимоги, говорить голова райдержадміністрації Олег Шевчук. А це – бути компетентним, ініціативним, творчим. Ми звикли до того, що всі звернення, всі проблеми до нас є, як правило, однотипні. І відповіді на ці звернення, і на ці проблеми у нас теж однотипні, вони заготовлені, вони як трафарет уже. От я хотів би, щоб ми трошки навчились працювати конкретно, підходити до кожної справи. От часто буває так, що я кажу, от реально це конкретне питання ж можна вирішити. Мені відповідають, да, це конкретне можна вирішити, але в системі, якщо системно підходити, то таких питань багато, їх вирішити не можна, немає то фінансування чи ще чогось. Як от я кажу, якщо ми будемо вирішити кожне конкретне, то в принципі з часом вирішимо багато таких конкретних питань і буде якийсь результат. Олег Шевчук побажав колегам витримки, терпіння і закликав пам'ятати про високе призначення державного службовця – гідно служити Україні та її народові. Колектив Бердичівської райдержадміністрації так і робить, переконаний голова районної ради Юрій Михальчук. Про що свідчить багата історія району, а також той факт, що із 6 почесних громадян Бердичівщини троє є представниками держапарату. Кращих нинішніх його працівників на заході відзначили грамотами, подяками та грошовими преміями.